Здравствуйте, шановні телеглядачі. Ну що ж, ми продовжуємо наш цикл зустрічей, які ми присвячуємо нашому з вами здоров'ю. І сьогодні ми продовжуємо нещодавно начату тему «Жіноче здоров'я», ну і поговоримо також про сімейну медицину. Сьогодні у нас в студії Світлана Галіч, професор акушерства та гінекології, та Юлія Негадова, сімейний лікар. Ну і перше запитання, що входить в це поняття «Жіноче здоров'я»? Будь ласка. Здравствуйте. Ну, в понятие «женское здоровье» входит не только состояние психоэмоционального, физического, морального женщины, но а также состояние молодой девушки, то, как она войдет во взрослую жизнь, состояние девушки, которая будет готовиться стать мамой, состояние женщины, которая уже в периоде преминопаузы, то, как она войдет в нее, то, как она этот период будет протекать у данной женщины. Это все входит в состояние женского здоровья. А кто повинен турбуватися за жінками? Дякую за це запитання, Олександре, тому що мені дуже приємно взагалі чути, як це каже Юля. Бо донедавна вважалось, що жіночим здоров'ям мають опікуватися лише акушери-гінекологи. Але так не буває, коли щось дуже важливе, то тим мають опікуватися усі. Розпочинаючи від дитячого лікаря, який дівчинку бачить першим у тому світі, і навіть чоловіки, які оточують жінку. Тому жіноче здоров'я – це дійсно така соціально важлива проблема, окрім того, що вона медична. Але те, що ви зараз почули від Юлі, це дуже нас тішить, тому що дійсно сьогодні ось в руслі реформи медичної ми бачимо, як наші сімейні лікарі починають дійсно до цього відноситись по-іншому. І на сьогоднішній день, і одна із мет реформи в тому, що жіночим здоров'ям опікуватися будуть насамперед ті лікарі, які добре знають жінку, а саме сімейні лікарі. І лише в тому разі, коли мова йде про якісь гінекологічну патологію чи якісь проблеми вагітності, то тоді вже фахівці, акушери-гінекологи готові завжди допомогти жінці. Тобто в цьому трикутнику немає проблем, да? Сімейний лікар, акушер-гінеколог та сучасна пацієнтка? Теоретично ні, але я маю сказати, що не всі ще так мислять, як от Юлія. Тому це має пройти час для того, щоб так це зрозуміли фахівці, лікарі. По-перше, щоб вони не боялися, особливо вагітних жінок, лікарі сімейні. І ще має це пройти час для того, щоб жінки зрозуміли, що якщо в них там десь засвербіло в якомусь місці, то не треба відразу бігти до акушера-гінеколога, а можливо це якісь інші проблеми. То спочатку до сімейного лікаря. Ну, Світлана, тоді до вас таке питання. Ви хоч і молода жінка, але ж ви фахівець зі стажем, з таким прилічним. От, так, як сказать, відрізняються ті проблеми, які були там, предположим, там 10-20 років тому назад, і ті проблеми, які виникають сьогодні? Медицина – така галузь, взагалі, яка дуже бурхливо розвивається. І якщо ми ще 20 чи 30 років тому лікували деякі проблеми, які ми думали, що є проблеми, лікували у стаціонарі, для цього задіяли різні там так звані ліжка, жінки лежали тривалим часом, отримували якісь там крапельниці, якісь там таблетки, то сьогодні медицина не стоїть на місці і дуже мало захворювань, які потребують тривалої госпіталізації. Тому ж зараз і реформу цю створили для того, щоб змінити оці взаємовідносини. І дійсно, проблеми, які були 20 років тому, які зараз, вони кардинальним чином змінюються. І ми сьогодні насамперед не витрачуємо лікарняні ліжка, можливості стаціонару на ті захворювання, які можна, можливо, лікувати амбулаторно. Це по-перше. По-друге, те, що я вже бачу, чим тішуся, що все частіше дівчатка, підлітки, які ще не починають статеве життя, до того, як вони це починають, вони звертаються до лікаря, вони спілкуються, і це важливий такий крок до цивільного відношення, цивілізованого відношення до свого здоров'я. Ми бачимо сьогодні, що зменшилось, в рази зменшилась кількість абортів. Я взагалі кажу завжди, що це наше сумісне таке досягнення фахівців, акушерів, гінекологів і ЗМІ.
тому що ЗМІ доволі часто нам допомагають в тому, щоб казати про те, що планування сім'ї має бути, контрацепція має бути, що жінка має народжувати не по зальоту, як то кажуть, а планово, по бажанню власному. І до того ще скажу, що саме сімейні лікарі сьогодні з нами разом будуть в цій боротьбі нам допомагати, тому що саме до них жінка, ну, швидше піде. До акушерів-гінекологів дуже часто жінки приходять уже вагітними. Особливо нас хвилюють ті пацієнтки, які мають якісь соматичні захворювання – серце, печінки, нирок. Це жінки, які мають найбільш ретельно готуватися до вагітності і входити в вагітність в стані максимального здоров'я. А вони що роблять? Вони бояться, вони вагітніють. Вони бояться, що до них якось не так віднесуться, або що їм запропонують переривання вагітності. І приходять до нас акушерів-гінекологів вже в тій стадії вагітності, коли ми вимушені якісь проблеми вирішувати. На мій погляд, те, що зараз сімейні лікарі долучаться до вирішення проблем жіночого здоров'я, це зменшить частку отих жінок, які ми, акушери-гінекологи, отримуємо вже в стані якомусь, ну, не дуже доброму, у стані ускладнень. Ну, тоді, Юля, до вас питання. А які методи профілактики та збереження жіночого здоров'я, от, основываясь на том, что Светлана сказала? Ну вот первое, что мы рассматриваем, когда обращается на прием молодая девочка, которая будет затем девушкой, станет, мы расскажем о методах контрацепции. Вне зависимости от того, с чем к нам пациент обратился, наш прием мы завершаем разговором, есть ли какие-то вопросы в общем. Какие-то, может быть, хотите обследование сделать? Может быть, интересует человека вопросы касательно его здоровья, что нужно регулярно проверять, чтобы в дальнейшем избежать проблем со здоровьем. Молодым девушкам, как я сказала, да, мы расскажем про методы контрацепции. Какая контрацепция лучше для молодой девочки, у которой еще нет, допустим, постоянного полового партнера, да? И разница между девушкой, которая в браке, постоянный, ну, муж есть, да, половой партнер. В дальнейшем молоденьких девушек обязательно обращаем внимание на анализ крови. Потому что такая проблема, казалось бы, легкая анемия для беременности может стать большой проблемой. И мы обращаем внимание, что когда вы эту кровь сдали, в какое время, пересдайте анализ. И затем мы уже ищем причину анемии. Мы не начинаем ее сразу же лечить препаратами там, железа. Мы выявим причину. Гинекологическая это или другая патология. Это может быть кишечник, что угодно может быть. Вот. Ну, я перепрошую, но это добре, если девчина молодая пришла до вас, так. А если она не пришла? Ну, раньше у школах, кажись, да, были такие лекции читали медики. Да, Олександра, я скажу вам, це наша загальна така помилка. Нам здається, що ми маємо щось нав'язувати. У радянські часи акушерів-гінекологів і тих дільничних лікарів вимагали, щоб ходили по хатам і виявляли вагітних. Тобто це я, як акушер-гінеколог, мала ходити, якщо я і розпитувати, ви не вагітні чи? Але ж це право жінки не казати це, так, розумієте, так? І от будь-який випадок, якщо він не дуже добре закінчувався, коли розпочинали розбирати, то завжди казала, а чому акушер-гінеколог так пізно виявив? Але ж це не цивілізований підхід, це не поліцейська держава. Ми сьогодні дійсно, і ці передачі, зокрема, які ми з вами зараз, в якій ми зараз перебуваємо, саме націлені на те, щоб жінки активно самі зверталися. Не можуть лікарі сьогодні ходити по домам, по якимось там закладам лікувальним просто так і щось нав'язувати. Ми часто не опікуємося собственним здоров'ям. Коли була диспансеризація, всі проходили усіх спеціалістів. До недавнього об'яви в клініках. Якщо жінка прийшла, там звернулася там грип та чи що, без акушера-гінеколога в кабінет, значить, доступу немає. Дивіться, щодо акушера-гінеколога, мова йде про онкоогляд, профонкоогляд. Тобто у нас, на жаль, особливо Одеська область, на одному з перших місць по запущених формах онкологічних захворювань. І це дійсно пов'язане з тим, що дуже низька культура наших жінок. І жінки, от у мене була пацієнта, яка 15 років не була у лікаря взагалі ні в яку, а потім вона всплила вже з такої важкої форми. Мамологів не так багато. На сьогоднішній день огляд
огляд молочних залоз мають здійснювати акушери-гінекологи при кожному огляді. Щодо сімейних лікарів, вони також це мають робити. Це опція, яку вони мають робити. І для того, щоб жінка не ходила там кожного року, до, там, наприклад, до акушера-гінеколога, вона може прийти, якщо вона здорова, в неї нема проблем, до свого сімейного лікаря. І сімейний лікар, як фахівець, який має, який навчився цій навички, він може це зробити. До речі, вам скажу, що от Центр здоров'я і комунікації, який в нас зараз створено, така, на мій погляд, дуже чудова площадка для навчання. Навчання освіти жінок і акушерів-гінекологів, я вибачаюсь, сімейних лікарів. Там дуже цікава така програма розроблена, що сімейний лікар отримує якусь навичку. От, наприклад, по огляду молочних залоз чи по отоскопії. Це дуже важливо, тому що це дозволяє, немає значення. Жінка прийшла до акушера-гінеколога, він подивився, чи не виключив онкологічну виразну патологію. Сімейний лікар зробив те ж саме. Тобто жінці не треба і туди ходити. За умови, коли сімейний лікар небайдужий, коли він це може зробити. І це добре. І це шлях до того, щоб ми зменшили, щоб ми виявили ті проблеми, які є. До недавнього я сам був свідком, як к мамологу черга жінок на весь коридор. Дуже багато. Дійсно, мамологів небагато. Але мова йде про те, що мамологи мають консультувати тих пацієнток, які вже виявили проблеми, інші первинна ланка. Первинна ланка – це насамперед сімейні лікарі. Ви знаєте, у мене багато колег працюють за кордоном. І там взагалі нема мамологів. Там ці всі навички володіють сімейні врачі, лікарі у здорових людей, а у хворих акушери-гінекологи це все роблять. Тому наша система, вона непогана, але її, якщо ще зараз адаптувати трошки та зробити так, щоб жінки, хай вже до когось, хай вже йдуть, до сімейних, до акушерів-гінекологів, ми також вміємо це робити. Донедавна, скажу вам, що акушери-гінекологи не дивились молочні залози, був такий час, і вважали, що це мамологічна проблема, і саме тоді ми бачили оце таке підвищення онкологічної захворюваності. Вона зараз ще, на жаль, висока, але все-таки виявляємо і зараз краще. З онкологією взагалі ведеться дуже в нашому регіоні дуже погано. Так, і що? У нас таке запитання. А десь вчать на сімейного лікаря? От можна такий факт десь получити, чи якось переучитися, чи в інститутах готують, чи ця програма, котрі Світлана розповідала? Ну, сімейних врачів випускають в інституті. І в год моєго випуску у нас 99% було випущено сімейними врачами. І також на сімейних врачів перекваліфіцируються бувші педіатри. Тобто вони проходять курси повищення кваліфікації, отримують спеціалізацію вже врач общої практики і сімейний врач. І я вам скажу, що сімейний врач, той, який був ізначально педіатром, він, мабуть, навіть більш обширно мислить, да? Касательно осмотра детей и взрослых. Он более практически... Юлечка, очень практично. На самом деле детей все боятся. Да. Взрослые врачи, я могу сказать, как со стороны, действительно побаиваются. Поэтому те, кто из педиатров перешел в семейные врачи, они этой опции не боятся. Они умеют это делать. Как бы. Педиатрическая вообще служба – это плюс нашему здравоохранению. Да. А была же сама система такая, что за школы, всім класом, там був там осмотровий день, да? Весь клас йшов у дитячу поліклініку, да? І проходили там і зір, і зуби смотрели, і так далі, і так далі. А зараз що, не буде такого? Тільки на сімейний лікар буде смотрети за дитиною? Дивіться, як би так правильно сказати, у нас немає зараз поліцейської системи, і включно і таких оглядів. Тобто ми можемо, батьки можуть згодитись, можуть не згодитись. Тобто ми взагалі не можемо на школу покласти всі функції. Тобто виховувати школу, навчати школу і так далі. Кожен повинен займатися своєю справою. І дійсно, у що перетворилися оці огляди? Більшість батьків відмовлялися, тому що кожного були якісь свої знайомі там, і так далі, і так далі. Тому з часом воно само зійшло на нівець. Воно останнім часом, навіть коли це ще було, воно стало таким, знаєте, формальним дуже. Ну зараз, добре, а студентські клініки? Те ж саме. Є студентська поліклініка, є, куди будь-який студент... Ну, на семінарській, на Пастера. Звичайно, так.
Студентські поліклініки є, але це для студентів можливість для того, щоб звертати. Розумієте, сама велика проблема нашого населення, наших людей, в тому, що ми маємо самі опікуватись про своє здоров'я. Нас не мають заганяти туди, нас не мають туди стройними рядами, як на першу тижневу демонстрацію. Ось чому. Тому ми тут і тому ми про це говоримо. Але ж люди часто не опікуються собственним здоров'ям. Це проблема. Задача сімейного врача, допустим, об'яснити родителям даного ребенка, що родители заинтересованы в здоров'ї ребенка. Врач может подсказать, какие обследования нужно сделать для того, чтобы быть спокойным, да? Что в дальнейшем, там, через какое-то время не всплывет какая-то проблема, которую затем будет сложнее решить. Проще решить заболевание на его начальном этапе, чем когда уже развилось серьезное осложнение, правильно? Щодо тих таких оглядів, я скажу вам, Олександре, так. Все ж таки лікар має мати час для того, щоб пацієнтам поспілкуватись, роздивитись, подивитись, кругом заглянути і прийняти якесь рішення. Коли це шеренга, це трошки інше. Розумієте? Тому я не знаю. Ми повертаємося в класичну медицину там 18-19 століття. Антон Павлович Чехов. Ну, можливо, частково це так, але ж нашими лікарями, земські врачі, так, восхищалась вся Європа. Так що тут нічого немає поганого, але я хочу сказати, що зараз серед інструментів, які мають сімейні лікарі, це більш досконалі інструменти, це більше можливостей. Тому, розумієте, оцієї опції розмова з пацієнтом, огляд загальний пацієнтом, цієї опції неможливо, ну, від неї відмовитися. І знаєте, до чого ми зараз дійшли, чому ми маємо зараз сімейних лікарів підтримувати? Я вам приведу такий невеличкий приклад. Звернулася до мене пацієнтка півроку після пологів, в неї температура 39. Я її оглядаю, не бачу проблем ніяких з боку статевих органів. Я її відправляю до хірурга, хірург свого не знаходить. Тобто жінка ходить по колу, і кожен із фахівців, там 9 чи 10 нас було, не знаходить своєї патології. В чому проблема? Проблема в тому, що якби вона прийшла від початку до одного сімейного лікаря, він би вже якісь дослідження зробив, тобто він уже зорієнтувався, то можливо не до 9 вона б ходила місяць, а пішла б до 2-3. Там. Лікар сімейний міг скликати. Звичайно, звичайно. Це, знаєте, як, ну, таке, як локація така. Знаєте, підіть там, візьміть. Це розвідка. Звісно, звісно. А от дуже важливо, на мій погляд, це довіра лікарю. Це нова інституція, сімейний лікар. Ми з нашою ментальністю ще якось так придивляємося і, кстати, дуже повільно підписують декларації наш народ, на жаль, а вже до кінця року з цього нічого, тут 2 місяці залишилося. Так от яким образом сімейний лікар от завойовує цю довіру? Ну, у врача с пациентом должен возникнуть комплаенс. Не будет лучшего результата, чем от того, если пациент доверяет своему врачу. И врач, если первично видит пациента, он должен посмотреть его не только касательно вопросов, которых пациент, да, пришел задать, что его интересует в данный момент. Мы делаем полный осмотр. Вот вы правильно сказали, осмотр молочных желез. Если я вижу женщину в первый раз, я закрою дверь, я ее попрошу раздеться, я осмотрю молочные железы, посмотрю лимфоузлы, осмотрю кожу на предмет каких-то родинок, да, которые мне могут показаться подозрительными. То есть и пациент, когда проведешь полный осмотр, он уже по-другому на врача посмотрит. Он, да, врач интересуется, полностью меня осмотрел. И затем мы общаемся уже в дальнейшем, на предмет того, надо ли обращаться дальше, вот к акушер-гинекологу, как давно был. Ведь пациент может сказать, а я была недавно, а мы видим, что это не так. И мы все-таки скажем, все-таки есть проблема. Обратитесь еще раз. Я так зрозуміла, що Юля хоче сказати, що якщо ретельно до пацієнтки віднестись, то це вже буде перший крок до довіри. Я хочу додати до цього, знаєте що, Олександр, на жаль, наша вища медична освіта не давала нам ніяких комунікативних навичок. Тобто ми ставали лікарями, і кожен з нас вів себе по відношенню до пацієнтки або так, як він собі уявляв, або так, як вів його старший товариш, на якого він дивився і молився, і вважав його за гуру.
І це трошки невірно. Це мова йде зараз про те, що є комунікативні навички. Там, наприклад, дикторів телебачення вчать, як правильно говорити. Так? Це також має бути і відносно лікарів. Тобто механізм емпатії, симпатії, він він може бути технологічно відпрацьований. Я не кажу про те, що не треба опікуватись, там, переживати, перейматися за пацієнтів. Але є якісь правила комунікаційні, які ми зараз от, в тій же майстерні успішного лікаря, тобто зібрались викладачі, які хочуть навчити, і розуміючи, що це їм треба, ще й цей інструмент їм дають, але це вже післядипломна освіта, це те, чому лікар все життя вчиться. Ось Юля сказала про той перший крок, дійсно, коли пацієнтка, їй там 50 років, вона вже була у 10 лікарів, прийшла навіть до молодої з вигляду лікарки, і бачить, що та її температуру поміряла, пульса порахувала, обдивилась її, ніхто з роду ніхто ніколи не роздягав. Як мені одна пацієнтка з бронхіальною астмою, вагітна, я її запитала про одного свого учня, який її вів дільничним лікарем. Я кажу, як тобі доктор? Вона каже, він найкращий. Я дуже було мені приємно, я говорю, а чого ти зробила цей вигляд? А вона каже, ви знаєте, доктор, а я оце до 10 лікарів ходила до нього, мені ніхто жодного разу температуру не зміряв, а він температуру поміряв і ще пальцями постукав, розумієте? Тому це такі механізми. Будь-що, але ми сьогодні сімейних лікарів намагаємося цьому ще й навчити. От майстерня успішного лікаря, я завжди її зараз згадувати буду, тому що вони мені дали як викладачу можливість отримати зацікавлену аудиторію, мотивовану. І я якісь речі розповідаю їм і сижу з ними разом, слухаю, як люди, які мають психологічну освіту, і не просто психологічну, а навички щодо навчання комунікативним якимось речам, то це дуже круто. І я взагалі вірю в сімейних лікарів. Знаєте чому? Тому що я, коли викладала акушером-гінекологом багато років, до нас приходили сімейні лікарі, і я звернула увагу на те, що от Юля сказала, 90 там скільки відсотків отримали цю спеціальність, туди йшли дуже розумні такі діти, які були підготовлені перед дипломною освітою. Тобто вони добре вчилися, у них не було можливості отримати якусь круту спеціальність, там, акушерство, гінекологію, чи, можливо, хірургію, чи дерматовенерологію. А вони йшли, так, вони йшли в сімейну медицину, і я в них вірю, тому що у них була мотивація. У нас 2 хвилини залишилось до кінця ефіру. Просте питання. От що я повинен зробити, щоб підписати декларацію з сімейним лікарем? Як ця процедура відбувається? Ну, я работаю в частной компании, мы декларации не подписываем. Как правило, насколько... спрашивают в больнице, это не больно? Нет, это не больно совершенно. Уколы не ставят. Да. Вы приходите к семейному врачу, говорите, я хочу у вас обслуживаться. И можете лично у врача подписать эту декларацию. Насколько я знаю, сейчас есть уже электронная версия. Вы можете онлайн, имея дома доступ к интернету, зайти на портал и подписать декларацию. Там нужны только данные паспорта. Такого. Ідентифікаційний код. Да. Я вже підписала. Я ходила підписувати. Це дійсно зайняло в мене 15 хвилин рівно. У мене взяли ці всі документи. Тобто це намір. Ти виказуєш намір конкретній людині, підписується конкретний документ. І далі мене, наприклад, там запросили на вакцинацію. Ну, я сама це зробила. Тобто так. Просто все дуже. А якщо якось так, ну, не склалося з цим сімейним лікарем, можна переписати декларацію? Звичайно, можна. Можете так, на якийсь час. Ти потім можеш перервати цю декларацію, записати з іншим. Все? З другим врачом просто підписати. Ну що ж, будемо закінчувати. Щиро дякую вам за те, що прийшли до нас у студію. Ну а вам, шановні глядачі, я ще раз нагадую, до кінця року залишилось всього нічого. Не забудьте, підпишіть декларацію, тоді все у вас буде добре. А якщо не підпишете, то ті проблеми, які виникнуть у вас після Нового року, це вже ви будете вирішувати самі. Щиро дякую. В гостях у нас була Світлана Галіч, професор акушерства та гінекології, Юлія Негадова, сімейний лікар. Дякую вам. Дякую.